Ігоря Соболя побили в суботу, 8 вересня, близько 20:30. Як розповідає сам потерпілий, він саме повертався додому із дачі. Вже коли чоловік вийшов із свого автомобіля під багатоквартирним будинком, в якому він живе у Гусятині, до нього наблизилися два молодики з обличчями, захованими у капюшонах. Вони зуміли відтягнути його від автомобіля і почали бити. Вони задавали удари в різні частини тіла, особливо по голові. В цей час вибігли сусіди, і вони швиденько відбігли метрів 10 і сіли в автомобіль, в якому вони мене очікували, і зникли. Били, ймовірно, кастетами. Ігоря Соболя відразу ж госпіталізували в Гусятинську районну лікарню. Наразі хворий при свідомості. Стан його характеризують як задовільний. Закрита черепно-мозкова травма, множинні забійно-розсічені рани, гематоми, голови, правої надбрівної дуги, правої вушної раковини, нижньої губи. З психостресом поступив він із тиском 180/120, знаходиться на лікуванні в травматологічному стаціонарі. Якщо буде все нормально, орієнтовно 2-3 дні стаціонарного лікування, а далі лікування амбулаторне. Ігор Соболь пов'язує побиття зі своєю діяльністю. Він керує штабом нашої України у Теребовлянському виборчому окрузі, в який входить і Гусятинщина. Напередодні побиття Ігор Соболь разом з народним депутатом Андрієм Давиденком проводив зустрічі з виборцями у Гримайлові та Хоросткові. Де, стверджує Ігор Соболь, влада Гусятинського району перешкоджала політикам провести зустрічі у навчальних закладах, про що він висловився на сесії районної ради 7 вересня. Закликавши, що компанія виборча вступила в останню стадію, і вона має бути не брудною, а вона має бути вільною, і народ має вільно зробити своє волевиявлення. Думаю, що мій виступ сприйняли з оплесками. Я думаю, що це теж стало причиною того, що сталося потім, на слідуючий день. Так я підозрюю в цьому руку влади. Ігоря Соболя не грабували, а лише побили. Як повідомляє прес-служба обласної міліції, за фактом побиття порушено кримінальну справу за статтею «Хуліганство». Заходи зі встановлення та затримки підозрюваних тривають. Слідчий відділ Гусятинського райвідділу міліції розглядає кілька версій.